Всім привіт, з вами Террі Брун зі спільноти Squad Ukraine, і раз уж ви попали на це відео, то це значить, що ви хочете знати, з чого варто починати в Squad, як, в принципі, грати в це чудо. Ну, і так, перш за все, коли ви зайшли в меню гри, якщо ви не бачите ніяких серверів, то це означає, що ви скачали не Squad, а Squad Public Test. Відповідно, вам потрібно зайти у вашу бібліотеку і глянути, чи правильна версія гри у вас стоїть. Тобто у вас повинна гра називатися іменно Squad, без приписки Public Test. Якщо ви це зробили правильно, далі можете заходити в налаштування і вибирати графіку на ваш розсуд. Тому що, в принципі, тут мало що впливає на кадри, крім тіней. Відповідно, тіні можете виключити повністю на ноль. А все решта вже, ну, дивіться, як вам подобається, тому що то для кожного своє. Єдине, що я вам раджу, так це не виставляти оцю галочку Uncapped Texture Pool Size, тому що від цього все може стати набагато гірше, як для вашого заліза, так і для вашої графіки, яку ви будете бачити. Ну, якщо вам не вистачає кадрів, то, в принципі, пробуйте включати якийсь DLSS або там FSR. Відповідно, якщо у вас є якісь виліти з гри, то виключайте все це. Можете пробувати міняти DirectX, якщо у вас є виліти з гри. Також, якщо вам не вистачає кадрів, то ви можете виключити всі оці от upscale моделі і пробувати погратися з оцим повзунком. Відповідно, його зменшення зашакали трохи графіку, але додасть вам кадрів. Далі тут ще внизу є два корисних повзунка. Перший – це Screen Sharpening. Він відповідає за чіткість всяких там текстур. Його краще викручувати принаймні на половину або на одиничку. У мене на 0.75 стоїть. Воно, по суті, зробить більш чіткішим зображення, особливо, якщо ви десь перед лісом знаходитесь. Відповідно, у вас будуть чіткі дерева, чіткі кущі, ви будете краще бачити. Також Motion Blur потрібно на 0 повністю скидувати. Далі ми заходимо в аудіо, тут також все вибираєте, ваш мікрофон, точніше, тут ваші наушники, отут буде ваш мікрофон. Далі у нас є повзунки для різних голосових каналів. Command Voice Volume – це канал для сквад-лідерів, Squad Voice Volume – це канал для вашого скваду з 9 чоловік, і Local – це канал для тих, хто біля вас знаходиться, для любих гравців, ну, крім ворогів. LR – це вирівнювання звуку по правому або лівому навушнику. Також можете це побавитись, наприклад, щоб складних ви чули в правому навушнику, а там склад в лівому, наприклад. Далі заходимо в інтерфейс. Тут просто виставляєте всі галочки, як стоїть у мене. Це все саме основне. Прогортаю вам униз, запам'ятовуйте і виставляєте. Є також Streamer Mod, ніколи ним не користувався, тому не знаю, як він там працює. Можете теж поекспериментувати, якщо ви стрімите. Show Deployment Tutorial, ну, для новачків може бути корисним, тому можете поки лишити для початку цю галочку, а потім забрати, коли воно вам надоїсть. Далі заходимо в контроль. Тут налаштовуєте, звісно, все, як вам подобається. Але вам потрібно зайти далі в Infantry, прогортати в самий низ. І тут саму нижню опцію Cycloscope Magnification Level виставити кнопочку. Це вам дозволить на гвинтівках, в яких є оптичні приціли зі зміною кратності, міняти самократність. Воно по дефолту у вас не буде стояти і працювати, відповідно вам потрібно це виставити. Також є опція Toggle Bipod. Це є сошки, на деяких зброї є сошки, їх також можна виставляти. Виставляєте собі кнопочку. Сошки можна ставити як в положенні сидячи, лежачи, так і стоячи, в залежності від того об'єкта, до якого ви їх ставите. В принципі, по керуванню це все. Можете ще, також запам'ятайте обов'язково оці от три кнопочки в полі Voice. Тут, відповідно, є локальний канал для тих, хто навколо вас на карті бігає, є канал вашого сквада, тобто 9 чоловік, і є канал для сквад-лідерів. Якщо ви сквад-лідер, то ви на G можете говорити з рештою сквад-лідерів. Також з рештою сквад-лідерів можна говорити особисто на кнопки нампада. По відповідній кнопці, там у вас, наприклад, кнопочка за номером 1, це означає, що ви будете говорити до першого сквад-лідера. В принципі, по налаштуванням це все. Тут більше нічого такого немає, ну, окрім хіба що цікавіша настройка – це чутливість для окремих видів приближення, допустимо. Бачите, тут є різні 2X, 3X, ви можете з цим теж побавитись, виставляти. Також воно є і для техніки. Тобто 1X – це стандартне приближення, а 4X – це вже можете вважати, що коли ви призумились приближення.
тепер, коли ви налаштували собі ігру, перше, що вам потрібно звернути увагу, це нижній правий кут екрану. Тут я показую, чи онлайн ваш Steam. Відповідно, якщо він офлайн, тут буде червоним, це означає, що вам треба або в гру перезайти, або в сам Steam перезайти. На крайній випадок перевірити цілісність файлів гри. Якщо тут все добре, воно зелене, це значить, що ви можете спокійно підключатися до серверів. Щодо підключення до серверів, в ніякому разі не рекомендую вам використовувати Find Match, тому що це вас може закинути куди попало, в тому числі до Русні, а скоріш за все до Русні вас і закине. Тому найкраще заходити через сервер браузера. Але перед тим, як зайти на сервер браузером, звісно, краще всього нажати на кнопочку «Тренінг» і пройти Infantry Tutorial, який буде показувати вам основні механіки. Зможете трошки привикнути до клавіш і тому подібне. Його обов'язково потрібно пройти перед тим, як підключатися до простих серверів. Тепер, коли ми заходимо в сервер браузер, ми бачимо, що у нас з'являються 4 вкладочки. Сервер-браузер, в якому знаходяться всі сервери, кастом-браузер, який вам абсолютно не потрібен, favorites, де у вас знаходяться сервери, які ви помітили, і також recents, де у вас знаходяться сервери, на яких ви недавно грали. Відповідно, щоб знайти якийсь сервер, вам потрібно нажати на сервер-браузер, вибрати фільтри, бажано виставляти, як у мене, можете ще тут виставити всі галочки на абсолютно всі режими. Я їх зняв, тому що я не люблю Territory Control і Skirmish. Відповідно, вони мені не потрібні. В цілому, це то, як ви зараз бачите, це стандартна версія того, як мають бути фільтри. І коли ви знаєте, на який VSR хочете підключитися, просто вводите його назву. Воно його знаходить, і ви можете підключитися. Відповідно, вас будуть показувати в дужечках такі от значення. Плюс 30, це означає, що зараз 30 людей в черзі. Оскільки зараз знижки, зараз дуже багато людей грає, відповідно, вам може прийдеться дуже довго в черзі стояти, але це також залежить від часу раунда. Допустимо, як бачите, зараз він тільки почався на обох серверах. Відповідно, найкраще підключатися на сервери, коли на них буде раунд уже приблизно годину йти. Це означає, що, скоріш за все, він кінчиться десь в районі 10-20 хвилин. Можливо, навіть швидше. Відповідно, тоді багато ігроків виходять, і ви зможете зайти. Але можете, в принципі, і в будь-який момент підключатися, оскільки зараз у багатьох вилітає гра, деяких кікає за їхні ніки, деяких кікає за їхні правопорушення і тому подібне. До речі, щоб вас не кікнуло за нік, вам потрібно його правильно прописати. Тобто ніякі там іерогліфи, ніякі там точки, крапки, одні в ніку. Тобто мають бути прості англійські слова або українські, і щоб, в принципі, був читаємий текст. Тоді вас не кікне сервер, ви зможете спокійно зайти і грати. Тепер розкажу вам трошечки щодо режимів, в які ми граємо на наших серверах спільноти. Самий перший режим, який часто буває, це режим AAS. Відповідно, режим AAS Advanced and Secure – це режим, в якому ви зразу бачите всі точки на карті, вони позначені сірими кольорами. Відповідно, одночасно і ви, і команда ворожа стартуєте, і ви повинні захвачувати ці точки, починаючи з першої. Тобто верхня команда захвачує Апер Петрівку, відповідно, нижня команда захвачує спочатку Веснову. Ви не зможете захватити жодні з центральних точок, поки не захватите саму першу. Тобто все захвачується по порядку. Але, оскільки це режим, на якому всі точки зразу відображені, не варто втрачати час, захвачуючи всією командою одну точку, тому що це не дасть ніякої переваги, бо час ніяк не пришвидшить, час захвату ніяк не пришвидшить. Відповідно, вам краще договоритися з рештою сквадлідерів, якщо ви сквадлідер, і визначитися, хто на яку точку поїде захвачувати, щоб зразу швиденько позахвачувати всі точки і почати укріплюватися на центральній точці, на якій буде стик вашого бою з ворожою командою. Відповідно, в цьому бою все працює просто. Коли ви стикаєтесь з ворожою командою точками, у вас, відповідно, лишається ваша точка, яку ви повинні обороняти, і ворожа точка, яку ви повинні захвачувати. Вам ні в якому разі не варто забувати про оборону точки. Відповідно, якщо ви бачите, що вона починає мигати, червоним мигати, це означає, що її забирає ворог. Відповідно, вам потрібно в неї стягуватися для того, щоб обороняти її. Вам також потрібно нагадувати це своєму складному, тому що складні не завжди замічають, коли їхню точку відбирають, тому що вони зазвичай в атаку зразу всі біжать. Вам потрібно це обов'язково нагадати, щоб складний не забувався, і щоб ви не втратили точку і не програли гру. Відповідно, також бувають варіанти, коли і ви захвачуєте ворожу точку, і ворог захвачує вашу точку, відповідно, ваші дві точки стали сірими. Це означає, що зараз відбувся двійний забіл. Під час двійного забілу ніхто з вас не зможе взяти точку ворога, поки хтось
поки ворог або ви не вернете свою точку. Відповідно, коли двійний забіг, перше, що маєте зробити, це вернути свою точку. Для цього достатньо просто закинути пару піхотинців в неї, щоб вони в ній заховалися і взяли її. Як тільки вона візьметься, ви зразу зможете продовжити захват ворожої точки. Другий режим – це RAS. Відповідно, він називається Random Advance and Secure. Він заключається в тому, що ви бачите на початку гри тільки першу свою точку, яку ви повинні захватити, і ви не побачите решту точок, поки не захватите її. Відповідно, після захвату першої точки ви побачите, де знаходиться друга точка, і так далі. Те саме з ворожою командою, вони також бачать лише свою першу точку і в подальшому захвачують решту точок поступово, поки ви не стикнетеся точками. Як тільки ви стикнулися точками, ви зразу побачите всю картину всього розміщення точок, і далі правила діють абсолютно ті самі, що на режимі ААС. Відповідно, в цьому режимі ви вже не зможете вгадати точно, де буде точка наступна, вам буде важче ділитися з рештою складних, тому на цьому режимі зазвичай всі зразу їдуть на першу точку, але ви, в принципі, можете розсередоточитися по карті з рештою складних, якщо хтось їде на першу точку, щоб не сидіти на ній. І, можливо, вийде так, що ви будете десь близько до наступної точки. Краще все-таки роз'їхатися, замість того, щоб потім тратити свій час. Відповідно, все решта в цьому режимі абсолютно так само відбувається. Тут ніяких більших особливостей немає, крім того, що точки рандомно появляються. Єдине, що можна зауважити, так це те, що під час вибору карти на голосування, якщо ви вибрали режим RAS, коли карта вже вибрана, ви можете нажати під нею на значок і англійською, тобто Information, і там буде показано рандомні розміщення точок. Відповідно, ви можете запам'ятати, де може бути друга точка, де може бути третя точка, і відповідно, ви можете поїхати на ці позиції наперед. І, можливо, вам вийде так, що ви вгадали, де ця точка. Ну і останній режим, який ми граємо на нашому сервері, це режим Invasion. Відповідно, це режим, в якому одна команда завжди обороняється, а інша команда завжди атакує. Далі, що вам потрібно знати, це те, що якщо ви граєте за режим оборони, точніше, за режим атаки, ви будете бачити ось таку картину. Тобто у вас є мейн, у вас є тільки одна точка. Це не значить, що ви повинні зразу їхати на цю точку, тому що поки ваша команда готується, ворожа команда вже їде. Тобто оці 3 хвилини підготовки ворожа команда використовує для того, щоб доїхати до точки, забудуватися на ній і, відповідно, почати вас приймати. По-перше, що вам потрібно запам'ятати на цьому режимі, це те, що, ну, ясне діло, ви не можете їхати прямо на точку. На прикладі карти Єгоріка вам найкраще всього буде об'їхати якось понизу пробувати, ось так. Відповідно, ви їдете отак от по стрілочкам і заходити десь їм з цього, з фланга, з тила, там, як вам подобається. Ну, точніше, як там ваш складний вирішить, або як там ви вирішите, то вже не можу вам вказувати, просто рекомендую вам зразу завжди заходити з боків, а не напряму на точку, тому що, ну, напряму на точку їздити – це бред, вас вже очікують, вас винесуть, скоріш за все, втратити тікети, втратити час, а на інвейжені це все дуже важливо. Тому що на початку у вас є маленька кількість тікетів, як у команди, яка атакує, як бачите, наприклад, зараз у Америки всього лише 200 тікетів. Відповідно, вам потрібно по максимуму ці тікети зберігати. За кожну захвачену точку на режимі Invasion ви отримуєте плюс 100 тікетів. Відповідно, якщо ворожа команда втрачає точку, вона не може її забрати собі назад. Їм потрібно стягуватися назад. Відповідно, те, як ворожа команда бачить точки, ви можете побачити зараз на екрані. Вони бачать зразу всі точки, вони можуть зразу по всім ним роз'їхатися. Ну, звісно, по всім їм не варто роз'їжджатися. Варто роз'їжджатися тільки на саму першу і на другу точку для того, щоб їх забудовувати. Найбільша частина команди повинна бути завжди на першій точці. Не тільки для того, щоб її мати можливість захистити, а просто, щоб мати можливість, принаймні, якомога довше стримати на ній ворога. Тому що чим довше ви стримаєте ворога за оборону, тим більше ви йому шкоди нанесете, тим більше він тікети втратить і часу, і тим більше шансів, що він програє. Відповідно, завжди потрібно топити до останнього на першій точці, доти, доки це можливо. Якщо ви втратили першу точку, просто стягуєтеся на наступну і забудовуєтеся там. Не варто залишатися на першій точці ні в якому разі, хіба що у випадку, якщо ви знаєте, де знаходиться ворожий хаб на цій точці, тоді краще до нього все-таки якось підійти,
безпечно з боку десь так, щоб вас не вибивали, щоб ви 100 раз не бігали, і викупити його рацію. Ви викупите його рацію, ви знесете ворожий тім і ще 20 тікетів, тому що знищення ворожої рації коштує 20 тікетів команді, яка її втратила. За винятком того, якщо ця команда сама викопала свою рацію. Якщо команда сама викопує свою рацію, вона не втрачає тікетів, і рація зразу пропадає. Якщо рацію викопує ворожа команда, відповідно, рація буде горіти після того, як вона викопається приблизно хвилину, і після того пропаде, і відповідно та команда, якої це була рація, втратить 20 тікетів. Щодо самих тікетів, ви бачите справа іконку тікетів, ви можете навестися, тут показує, за що скільки тікетів знімається. Відповідно, в інвейжені за точку дають 100 тікетів, а за втрату точки нічого не знімають, в принципі, так само знімають, за тут трошечки недобре вказано, тому що все-таки, коли втрачається в режимі оборони передостання точка, відповідно, коли лишається тільки одна точка, режим оборони в цьому моменті починає, в нього виникає така штука, як тікет блідінг. Це означає, що в нього капає по одному тікету, хвилину він втрачає режим оборони. Відповідно, варто завжди боротися так, щоб як мінімум у вас було дві точки, щоб у вас не було тікет блідінга. Ну, але знову ж таки, це стосується лише бомжів, тому що бомжам більш критично важливі тікети, оскільки вони їх дуже часто втрачають. Такі фракції є основні, як Америка, там Росія, тому подібне, то в них, в принципі, тікети так швидко не втрачаються, вони можуть собі дозволити грати прямо до талого, там до останньої точки, і часто буває таке, що вони на ній можуть навіть виграти. Тут уже все залежить від того, які грають ігроки, в принципі. Далі у нас є іконка каски. Відповідно, ви натискаєте на неї, ви бачите на ній найменування різних видів техніки, ролей. Відповідно, тут також є важливе позначення як main base. Це означає, що саме основна ваша позиція спауна, на ній найкоротший таймер спауну, на ній спауниться вся ваша техніка і тому подібне. Також вам потрібно пам'ятати оці от дві міточки. Перша – це міточка такої, як фортеці, це FOB, це радіо. Це то, завдяки чому існують ваші спауни вже в центрі карти. Відповідно, друга міточка – хаб. Хаб – це вже сам ваш спан. В принципі, на цьому все по цим от міточкам. Ну, вам краще запам'ятати найменування різних видів техніки. Наприклад, щодо техніки броньованої. Якщо ви бачите, що їде якась техніка на вас, і ви, відповідно, чуєте, як вона звучить, чи це якісь гусениці, чи це колеса, ви повинні обов'язково зазначати, коли ви чуєте техніку, що ви іменно чуєте, чи гусениці, чи колеса. Тому що якщо ви не знаєте техніки і скажете, наприклад, що їде якийсь там бетер або якийсь там мрапа, це насправді виявиться БМП або танк, ну, вашій команді буде дуже боляче від цього. Те саме, якщо ви скажете, що їде танк, а там насправді їде БТР, ви нікому цим не поможете, тому що всі почнуть тікати від того місця танка, відповідно, а там просто якийсь БТР їде, який насправді винести досить просто. Тому завжди пам'ятайте, що перше, що ви маєте сказати, коли чуєте техніку, чи це гусенична техніка, чи колісна техніка. Відповідно, краще, звісно, зайти на режими тренування. На ось такі режими. І тут там внизу ви маєте кучу різних фракцій. Ви можете зайти за ці фракції, подивитися, як різна техніка виглядає, як вона називається. Ну, зрештою, ви всі ці назви запам'ятаєте вже під час гри і зможете потім їх використовувати. Тому на початку основне, що ви маєте говорити, це те, чи техніка гусенична, чи колісна. На цьому, в принципі, все. Далі у вас є така от іконочка техніки зі знаком питання танка. Воно показує техніку вашої команди і техніку ворожої команди. Відповідно, воно показує, скільки часу до спавну вашої техніки залишилось, яка її кількість. Позначка на респавн означає, що якщо ви цю техніку раз втратите, вона більше ніколи не заспавниться. Ну і справа позначено, скільки тікетів кожної коштує різна техніка у випадку її знищення. Тобто, якщо ви, наприклад, втратите танк, тобто ви втратите, крім нього, 15 тікетів, а крім цих 15 тікетів ви, по суті, втратите ще 2-3 тікета за рахунок екіпажу, який був всередині танка. Відповідно, справа ви бачите вже те саме, але з ворожою командою, і ви не бачите їхніх таймерів спауна. Таймери спауна можна побачити тільки, якщо у випадку ви граєте за команду, у якої бригада типу супорт, тобто чисто піхотинська бригада, вони можуть бачити таймери ворожого спауну. А далі, що вам потрібно зробити, це нажати на шестерню
і обов'язково активувати ось цю от іконочку. Тому що якщо у вас ця іконочка не буде активована, а вона не буде у вас активована на початку, то ви будете всіх ігроків на карті бачити як якісь голубі точечки, тобто абсолютно неінформативні значки. Вам потрібно буде наводитися на кожного ігрока, щоб побачити, що в нього за роль і хто це взагалі такий. Відповідно, включаєте цю іконочку, і ви будете бачити зразу, де бігають які ролі. І, відповідно, якщо вам буде потрібен медик, або, допустимо, вам потрібен буде стрілок з сумочкою з патронами, якщо ви трубачист, то ви зможете їх покликати до себе ближче в локальний чат, тому що ви будете бачити, де вони, ви зможете зразу їх на їхній нік навестися і покликати їх. Тому ця іконка дуже корисна, вона, в принципі, необхідна, коли ви граєте. Тепер я вам поясню трошечки щодо того, як потрібно діяти на картах таких лісних, наприклад, як потрібно наступати. І якщо ви простий піхотинець, візьмемо для прикладу точку Ісмогильову. Як ви бачите, на карті є багато різних там дерев, посадок, всякі каміння, там поля. Тому вам, якщо у вас спаун, наприклад, ось тут внизу, оце ваш хаб, це означає, що вам ні в якому разі не варто бігти отак от на точку, якщо вона зайнята ворогом, тому що це абсолютно очевидно. Якщо ваш хаб знаходиться в нижньому правому куті карти, це означає, що ворожа тіма очікує вашого наступу або звідси, або от звідси. Тобто це три основні напрямки, звідки вас будуть очікувати, якщо ваш мейн, знову ж таки, в правому нижньому куті екрану. Вони завжди очікують це з вашої відстані, з вашої траєкторії. Тому вам потрібно діяти хитріше, якщо вас все-таки хаб поставило отак от по-дурному зі сторони вашого підходу до точки, то вам краще всього ходити ось так от. Вам потрібно обійти по різним там низинам, деревам, по кущам і заходити збоку на ворогів. Вони вас так не будуть очікувати, ви зможете спокійно там зайти на точку, пообстрілювати їх, можливо, навіть знайдете їхній хаб на точці, якщо він є, винести його і візьмете собі спокійно точку. І саме головне, при цьому ви спокійно зразу дійдете до точки, практично в 80% випадків, і, відповідно, ви не втратите жодного тікета, ви не втратите кучу часу, тому що якщо ви будете отак от бігати, ви під час цієї ходьби встигнете померти, може, з десяток разів, втратите кучу тікетів для своєї команди і втратите кучу часу, який ви могли використати, просто щоб один раз отак от пройти і зразу захватити точку, зробити все необхідне. Те саме стосується сквад-лідерів. Якщо вам потрібно десь поставити хаб, знову ж таки, ви не повинні його ставити відносно напрямку вашого мейна, тому що це максимально очікувано. Ви не повинні заїжджати прямо на точку його ставити, тому що це бред. Навіть якщо ви під'їдете десь до ось такої відстані, вас все рівно буде з точки чути, вам не потрібно тут ставитись ні в якому разі. Вам найкраще заходити з протилежних сторін, зі сторін, з яких найчастіше сам ворог ставить свої хаби. Так ви зможете використати такий елемент несподіванки і дуже швидко забрати точку. Відповідно, ви не їдете ось так от, ви їдете, по суті, через низ. Тобто ви об'їжджаєте отак якось, якомога далі від точки, вам не треба боятися проїхати карти велику відстань, тому не треба абсолютно цього боятися. Ви витратите час, але ви витратите його корисно, ви витратите його так, що ви найменше тікетів знімете, вас навряд чи хтось прийме, тому що, погодьтеся, тут нікому щось робити на карті, оскільки вся основна активність збережена в центрі карти. Відповідно, ви отак от проїжджаєте собі по посадочкам, заїжджаєте, наприклад, кудись ось сюди. Тут вас навряд чи почують, а навіть якщо вас ворог почує, то він, скоріш за все, подумає, що це його команда, тому що звук вашого двигуна йде зі сторони ворожого мейна. Вони навряд чи будуть очікувати, що ви звідти заїжджатимете, вони подумають, що це своя техніка. Відповідно, ви як складний приїхали сюди. Перше діло, що ви зробили, це скинули рацію. Друге діло, що ви зробили, це кинули хаб не на рації. Ви залишили машину на місці, сказали одному своєму піхотинцю, щоб він відвіз її, бажано кудись в кущі, наприклад, ось так от. Тобто ваш піхотинець залишає вашу соплю ось тут, машину з ресурсами. І після цього ви йдете ось так от на край, прямо на максимальний край вашого радіусу внутрішнього, тому що коли ви ставите фоб, у вас з'являється два радіуси. Є зовнішній радіус, а є внутрішній радіус. Зовнішній радіус відповідає за те, що ви не можете поставити нову фобу в його радіусі, тому що, як бачите, воно заблоковане, ви не зможете там нічого поставити, вам не дозволять. Відповідно, вам потрібно отак от ставити нову фобу. Тому ви
ідете пішочком, обов'язково пішочком ставите і обов'язково сейвово пробуєте проходити. Не біжіть отут от по дорозі, тому що дорога завжди відкрита. Вам потрібно отак от пробігати. Можливо, навіть по кущикам, якщо вони є, якщо є така можливість, пробігли, поставили собі хаб, збудували цей хаб, і тільки після того, як ви його збудували, ви всі разом йдете на точку. І знову ж таки, йдете ви не по дорозі, йдете ви через всякі там кущики, заходите ззаду, шукаєте ворожі хаби. Якщо ви не йшли хаби, ви просто його там заходите всією толпою на нього, він ламається. Насправді, щоб... Точніше, не ламається, а блокується. Насправді, щоб заблокувати хаб, достатньо, щоб в радіусі, по-моєму, 3 метрів біля нього було 2 ваших піхотинця, і все, і вороги не зможуть спавнитися більше на цьому хабі. Але ви повинні розуміти, що вони просто вернуться з точки на цей хаб. Тому, якщо у вас тільки двоє на хабі, один повинен всередині нього сидіти і копати його, а другий повинен його прикривати, щоб ворог не зайшов всередину і не вбив його. Відповідно, так ви максимально ефективно знесете ворожий хаб і дозволите вашій тімі зайти на точку і захватити її. Ну, якщо ж ви не знайшли ніякого хаба, просто закріпляєтеся на точці, закріпляєтеся обов'язково в якихось будівлях, в якихось там кущах, не стійте, не бігайте по точці, в цьому немає ніякого сенсу. Вам потрібно якомога менше зменшити кількість своїх рухів і знайти якесь прикриття, щоб вас не бачили, але щоб ви побачили, коли ворог буде йти. Відповідно, ви берете точку і все у вас буде добре, якщо ви будете користуватися ось таким от методом атаки. Ніколи не йдіть в лобову, тому що ну, це бред. Завжди використовуєте напади з тила, з флангів і тому подібне, тому що ну, це кор гри, ядро гри. Завжди пам'ятайте про тікети, ніколи не гівапайтеся. Якщо біля вас є якісь медики, якщо ви бачите, що є медики, або що є можливість, щоб вас підняв якийсь інший ігрок, просто скажіть йому в локальний чат, не гівапайтеся, не тратьте тікетів. Або навіть краще запитайтеся у свого складного, чи варто гівапатися. Якщо він скаже вам не гівапатись, то не гівапайтеся, чекайте. Якщо він скаже вам гівапатися, ну що тут поробиш, все-таки гівапайтеся. Можливо, йому видніше, яка там зараз ситуація у бою і тому подібне. Відповідно, з цього... В принципі, це все, що я можу сказати, порекомендувати щодо наступів. Тобто завжди використовуйте ландшафт. Дерева, там, каміння, низини, там, гори всякі, там, поля. Ну, поля теж бувають хорошими. От, наприклад, ви бачите, що тут, по суті, нічого такого немає на полях, але насправді тут є всякі посіви, вони досить високі. Ви можете проповзти по цим посівам також до ворога в опор, він вас не побачить. Ну, але ви на це будете більше часу тратити, і, відповідно, ті, хто грають на маленькій графіці, вони все-таки є досить високо ймовірні, що вас побачать. Щодо трави, зелена трава, вона так може вас врятувати на відносно близькій дистанції, але ви повинні пам'ятати, що якщо ця дистанція велика, то цієї трави ніхто з ворогів не бачить. Відповідно, вас просто побачить якогось дурачка, який повзає по голій землі, тому не повзайте ніколи на якихось відкритих полях, у яких чисто трава і більше нічого немає. Щодо цього, в принципі, все. Тепер, напевно, поясню вам щодо техніки. Щодо техніки, то, в принципі, є декілька її видів. Ну, основне, що потрібно пам'ятати, це те, що є техніка зовсім не броньована, як оці от грузовички. Грузовичок з такими от ящиками, він називається саплею. Він доставляє ресурси, з його допомогою будуються рації, фоби будуються і, в принципі, забезпечується вся команда. Їх ні в якому разі не можна використовувати як якісь там засоби для просто пересування по карті, тобто як таксі. Для цього ви можете використовувати ось таку от техніку, на якій немає ящиків, ви на ній можете куди собі завгодно там їхати, що хочете робити. Але от таку техніку треба берегти для тих, хто знає, що вони роблять. Тому що це завдяки цій техніці ви, в принципі, граєте в катку, ви можете десь спавнитися, вам є чим стріляти і тому подібне. Далі, якщо ви, наприклад, таку техніку побачили десь ворожу, вам не варто її знищувати, мається на увазі техніку з цими з патронами, цими ящиками. Ви просто пробиваєте її колеса, ставите на неї міточку, щоб всі знали, де воно, і бігаєте довкола по кустикам, по будиночкам, шукаєте рацію. Тому що якщо така техніка десь стоїть кинута, а вона не буває просто кинута, це означає, що біля неї десь в її радіусі, там, можливо, 100 метрів навіть, може бути ворожа рація. Відповідно, ви можете так знайти рацію і викопати її, зламати ворогам тікети. Далі у нас є легкоброньована техніка. Це, по суті, мрапи, ось такі от тигри і тому подібне. Вона буває двох видів, бувають ось такі з відкритими рубками. Відповідно, вас можуть з неї вибити, коли ви стріляєте з такою, тому що вас торчить як мінімум голова, а як максимум майже весь торс.
А є така сама, але в неї стоїть уже турелька на горі. Тобто ви сидите зсередини і ви управляєте через екран цією турелькою. Відповідно, з такої техніки єдине, що вас може вибити, це крупнокаліберний кулемет. Тобто там, починаючи від 12 мм, а це кулемети стаціонарні, які будуються, а також кулемети на танках і на різних там різні снаряди, там, допустимо, от від БМП, БТР, все це вас вибиває з техніки. А от те, що підручні засоби стрілкові ворогів, простої піхоти, воно вас цієї техніки ніяк не виб'є. Відповідно, вас виб'ють тільки хіба що там труби різні, РПГ і тому подібне. А далі є ось така техніка, тобто це БМП гусенична і це є БТР колісні. Ця техніка може братися тільки з роллю крюмена, тобто механік-водій. Вона виглядає як ось такий руль, крюмен називається. Відповідно, щоб взяти цю техніку, як бачите, воно мені не дає сісти, пише, що can't enter seat one without a crewman roll. Тобто ви можете сісти в таку техніку тільки з ролью крюмена. І також потрібно пам'ятати, що у більшості серверів є свої правила щодо того, як правильно сідати за таку техніку. Це означає, що ви не можете просто взяти і сісти за неї, коли вам захочеться. Вам потрібно прочитати обов'язково правила. І, відповідно, правила ви можете побачити, коли підключаєтеся до сервера. Це саме перше, що ви бачите, коли ви підключаєтесь до нього. Читайте ж уважно, що там пише. Наприклад, на нашому сервері, щоб заклеймити любу техніку, яка потребує роль крюмена, ви повинні назвати свій склад її назвою. І ви зможете її заклеймити тільки у тому випадку, якщо вона вже не була заклеймена іншим складом. От і все. В цілому, просто читайте те правила, і у вас ніяких проблем не буде, вас не буде забанено, не буде кікнуто, і вам буде все добре. Також у грі існує така техніка, як вертольоти. Це спеціалізована техніка, також призначена для того, щоб ресурси різні там доставляти. І вам потрібно пам'ятати, що цю техніку дуже важко використовувати. Вона специфічна, вона потребує кіта пілота. І, відповідно, на ній літають тільки ті, хто вміють це робити. Це важко робити в складі, це вам не Battlefield, де ви там просто туди повернули, туди полетіли в складі. Важко літати, важко сідати, і вас дуже просто збити під час цих маневрів. Відповідно, техніку ви цю берете лише тоді, якщо ви навчилися літати на полігоні, ви добре літаєте, ви вмієте швидко там сідати, ви вмієте доставляти ресурси, куди треба. І також невеличке нагадування для пілотів. Ні в якому разі не летіть на вертольоті на хаб, свіжо поставлений в атаку. Допустимо, якщо от потрібно взяти точку Yeho Airfield, на ньому якийсь там складний ось тут поставив хаб, ви ні в якому разі не повинні туди летіти. Тому що якщо ви зразу туди прилетите, ви по суті спалите цей хаб, і вороги будуть знати, що він тут стоїть, і побіжать сюди в атаку, і ви так заруїните гру своєму тому складному і, в принципі, всій своїй команді. Тепер поясню вам щодо двох основних команд, які використовуються в грі, текстових команд. Перша команда – це респаун. Вона використовується тоді, коли вам потрібно просто, там, не знаю, вбити себе, щоб заспавнитися в іншому місці, або вам складний сказав всім вбити себе. Відповідно, ну, перш за все, вам, звісно, потрібно звернути увагу на тікети і сказати своєму складному, якщо їх мало, що це недоцільно робити, тому що ви програєте. А от якщо вам вже все-таки потрібно використати цю команду, то для цього потрібно, по-перше, щоб у вас стояла в даний момент англійська розкладка, тобто вибрана була англійська мова. Ви натискаєте на клавішу «Тільда», це клавіша зліва вгорі під клавішою «Escape», і у вас відкривається внизу така от консоль. В цій консолі ви просто починаєте англійською писати слово «Res», і вам вийде зверху «Respawn». Ви жмете там стрілочку вгору на клавіатурі, ви вибираєте цю команду, жмете «Enter», і таким методом ви просто вмираєте. Вам потрібно пам'ятати, що після використання такої команди час вашого респауну, наприклад, на хабах в центрі карти, він буде сильно збільшений, він буде близько майже 2 хвилини. Відповідно, швидше ви заспаунитеся тільки на мейні. Як бачите, навіть на мейні це виходить 1 хвилина. Тому вам потрібно очікувати, що ви довше будете спаунитися, якщо ви користуєте цю команду. Друга команда – це команда Switch. Вона використовується в тому випадку, якщо вам, наприклад, потрібно зайти за команду, в якій грає ваш друг. Тобто ви відкриваєте просто вже чат гри на цей випадок і жмете в ньому знак оклику і пишете англійською мовою Switch. Натискаєте Enter і вас перекине за іншу команду, якщо там є вільні для цього місця.
Тепер щодо того, як підключитися до складу, як створити склад і тому подібне. Ну, тобто, перше, коли ви заходите на сервер, ви прочитали правила, ви бачите ось таку от картину, карта справа, склади зліва. Відповідно, вам не можна зразу спавнитися, ви будете без ролі, це робити не потрібно, тому що вам не буде чим воювати. І ви просто будете даремно тратити ресурси команди в плані вашого тікета, ви будете простіше вмирати і не будете знати, що робити. Вам потрібно або створити склад, якщо ви вже награли там деяку кількість часу, або у випадку, якщо жодного не створено, але ви хочете, наприклад, попробувати поскладити, ви подивилися, як правильно хаби ставити і розумієте, як в це грати, то можете жати створити склад, створюєте його там з любою назвою, ви можете його закрити на певній кількості ігроків, або зразу закрити і запросити потрібних вам ігроків з цього листа. Відповідно, якщо склади вже створені, ви заходите не в любий з них, вам потрібно дивитися на їхні назви. Якщо це склад для техніки, в нього ви не заходите, тому що там очікують тих, хто хоче грати на техніці. Ви заходите в піхотні склади. Ви зайшли у піхотний склад. Відповідно, у вас з'являється можливість вибрати ролі відповідні. Ролі вибираються відповідно до кількості ігроків у вашому складі. Тобто, наприклад, зараз не можна взяти ролі спеціалістів. Ролі спеціалістів – це самий нижній рядок ролей. Їх не можна взяти, тому що, як бачите, пише, що потрібно як мінімум 3 ігрока для того, щоб відкрився один спеціаліст. Відповідно, як появиться 3 ігрока, ви зможете взяти одну з цих ролей. Якщо появиться ще 3 ігрока, ви зможете взяти ще одну з цих ролей. Але, відповідно, вам потрібно пам'ятати, що можна брати, наприклад, лише один кулемет в свій склад, важкий кулемет. Ви не зможете 2 таких взяти, ви не зможете 2 сапера мати, ви не зможете 2 тандема мати в одному складі. Також потрібно пам'ятати, що кожна з оцих ролей має свою максимальну кількість на всю команду, тобто на 50 чоловік. Наприклад, важких кулеметів може бути тільки 2 на 50 чоловік. Тандемів важких труб теж може бути тільки 2 на 50 чоловік. Саперів може бути тільки, по-моєму, 2 у випадку режиму Distraction. У випадку інших режимів їх там може бути щось біля, можливо, 6, біля, можливо, 3. Я цього точно не пам'ятаю, не можу сказати. Щодо ролей, які вам варто брати, якщо ви новачок, то перш за все якісь зі стрілків. Тут ви можете вибирати любого з них. Вибирати стрілка з оптикою я не раджу, тобто завжди саме останній клас, саме останній внизу в складному меню, це зазвичай якась оптика. В них зараз важко стріляти, вам треба навчитися хоча б в принципі стріляти, контролювати віддачу. Відповідно, ви вибираєте в найкращому варіанті просто коліматорний приціл або мушку. Не на всій зброї мушка нормально працює, тобто з неї зручно стріляти. Зручно стріляти тільки зазвичай на калашах з мушки або на якихось там М-ках. Відповідно, найкраще брати коліматорний приціл. Якщо ж ви не хочете брати стрілка, то ви можете собі взяти, наприклад, якогось там кулеметчика легкого, можете взяти собі медика. Вам головне пам'ятати, що у медика на цифру 6 є, або на цифру 5 є як сумочка, сумочка, в якій є ці бінти, точніше бінти самі, тобто ви можете підняти любого ігрока, і ви робите це швидше, ніж будь-який інший ігрок, якого простий клас. І також у вас є от така от сумочка вже, то це штука, якою ви вже хиляєте здоров'я свого тому ігроку, якого ви підняли. Те саме ви можете робити і собі. Ви можете собі захиляти здоров'я, правда, це відбувається вже на іншу кнопку мишки. Щодо стрілка, вам потрібно пам'ятати, що у вас є така штука, як ammo-bag. Це, тобто, сумочка з патронами. Відповідно, у вас часто можуть якісь там трубачі сказати, в кого є патрони. Ви маєте сказати, у мене є, ви кидаєте їм цю сумочку, вони поповнюються, і все, і ви всі раді, щасливі, техніка горить. Відповідно, не забувайте про це. Якщо ви новачок, вам ні в якому разі не варто брати, по-перше, марксмена, ні в якому разі не варто брати якусь там трубу. ГПшника можете взяти у крайньому випадку, якщо його ніхто не бере, тому що це корисний клас, особливо за рахунок наявності димових снарядів. Відповідно, якщо ви кудись атакуєте, по вам ведеться обстріл, ви можете просто цими димовими снарядами відпрацювати перед собою, відпрацювати прямо по тому, хто веде по вам обстріл і тому подібне. Також відносно обстрілу вам потрібно пам'ятати, що, наприклад, не варто переходити дороги, коли ви атакуєте на точку просто в голову. Ви повинні закинути її димами, якщо ви знаєте, що на точці ворог, він буде вас очікувати, і просто під цими димами переходити. Те саме, якщо повідбувається стрільба, просто теж кидаєте перед собою дими, переходите.
Якщо ж ви просто десь біжите, і вам вдруг відкривають стрільбу, і у вас немає абсолютно ніякого укриття, за яке заховатися ви можете, ви не шукаєте того, хто по вам стріляє. Ви просто розвертаєтеся в його сторону і фігачите по ньому з усього, що у вас є, просто щоб в нього почало там блюрити скрін, тряслося, він не зміг по вам попасти, коротше кажучи. І після того, як ви відстрілялися, ви просто починаєте відбігати кудись там, пробувати якусь там змійкою бігати, щоб він по вам не попав. Він не зможе по вам попасти, тому що в нього все буде трястися. Також щодо механіки оцієї подавління, вам потрібно пам'ятати, що найкраще подавляє зброю важкого калібру. Тобто, по суті, це зброя, в якої велика віддача і гучний звук стрільби. Тобто, це фракції Middle East Alliance, фракції турків, тому що в них крупнокаліберні гвинтівки, в них велика віддача, але також у них є сильне подавління за рахунок стрільби. Тепер щодо ситуації, коли на вас перекинули складного, тобто коли ваш сквад-лідер лівнув або просто перекинув на вас складного. По-перше, що ви маєте зробити, це запам'ятати нік сквад-лідера, який це зробив, і написати, наприклад, в чаті, що такий-то сквад-лідер перекинув на вас складного, або що він створив сквад і втік з нього у випадку, якщо він появився ось тут, а от в цьому списочку. Це означає, що він просто створив сквад і вирішив ним не командувати, і, по суті, все на вас переклав. В такому випадку вам не варто просто бігати далі в цьому складі. Перше, що ви робите, це питаєте в своєму складі на кнопочку B, чи бажає якийсь інший ігрок стати склад-лідером. Якщо ніхто не відкликається, ви просто кажете, що все, я розформовую склад. Щоб розформувати склад, ви клацаєте на нього правою кнопкою мишки і бачите ось таку опцію «Disband». Ви жмете на неї і жмете на кнопку «Disband склад». Цим самим ви розформуєте свій склад, всі з нього вийдуть і зможуть доєднатися до якогось іншого складу. Тепер щодо того, як ставити хаби. Ну, перш за все, ви маєте мати роль склад-лідера, і ви маєте мати біля себе одного ігрока зі свого складу або любого іншого складу зі своєї команди. Крім того, ви маєте знаходитися або біля своєї соплі, або біля вертольоту. Відповідно, ви зажимаєте англійську клавішу «Т», і ви бачите зверху зліва такий от значок рації. Жмете на нього, і коли у вас рація світиться зеленим, відповідно, ви можете її поставити. Після того, як ви поставили рацію, вам потрібно розгрузити техніку, зазавши на неї F і внизу розгружаючи патрони і цієї стройку. Хаб коштує 500 стройки у основних фракцій і патрони 100 стройки. Якщо це фракція якихось там бомжів, то хаб там набагато дешевший, там в районі 150 стройки, відповідно, можете це враховувати. Також, якщо ви пілот і ви прилетіли ставити фобу і хаб з одним тільки членом команди, а відповідно до правил того, як ставити хаби, то пілот може поставити фобу тільки, якщо в його складі біля нього зараз є 3 члена команди, крім нього самого. Те саме стосується крюменю. Відповідно, ви просто підходите до вертольота, і ви можете поміняти собі тимчасову роль на сквад-лідера і поставити рацію тільки з одним членом команди біля вас. Щоб поставити хаб, знову ж таки зажимаєте англійську «Т», вибираєте кнопочку з лопатою, вибираєте кнопочку з рацією, і тут буде вгорі «Хаб», «Спаун бункер». Також підходите, ставите, ви можете його крутити на стрілочки на клавіатурі, відповідно ставите, ігроки його будують. Патрони ставляться точно там саме під хабом, завжди ставте патрони біля хаба і будуєте. І на цьому, в принципі, все. Тобто, ну, основне, що вам потрібно пам'ятати, це не брати техніку, якщо ви не вмієте за нею грати, не брати якісь особливі класи бійців, якщо ви не вмієте за неї грати. Завжди грайте в складі, завжди пробуйте говорити, питати, куди вам іти, що вам робити, тому що якщо ви будете мовчати, то мовчати будуть всі. Якщо ви почнете говорити, то і говорити почне більшість людей. Тому завжди повинні активно комунікувати. Завжди використовуйте рельєф, використовуйте дерева, там, каміння, все це от, щоб ходити. Там не біжіть просто напряму на точку. Думайте хоч трохи. Завжди використовуйте міні-карту. Щоб відкрити міні-карту, M англійську жмете, можете приближати її прямо під час бігу, там колесиком мишки крутивши і тому подібне. Тобто ви повинні пам'ятати, що міні-карта – це ваше основне джерело інформації. Ви з нього получите навіть більше, ніж від якихось там комунікацій між якимись складними зазвичай. Тому що ви бачите зразу, де там свої, де не свої і тому подібне. Відповідно, карта – це основа.
І у випадку якогось плотного контакту, у випадку, якщо ви атакуєте точку, і там прям висока активність ворога, і вони вас уже бачать, то просто закидайте перед собою димами, ніколи не забувайте, що у вас є дими. Якщо ви замічаєте, що вам важко, просто кидайте дими перед собою. Це дуже допомагає. І говоріть всім вокальний чат навколо вас, повторювати те саме, тобто теж кидати дими. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Всім пока.